Монета «Адміністративне судочинство України» присвячена 20-річчю створення важливої системи, яка гарантує справедливість, неупередженість та захист прав громадян. Адміністративне судочинство стало основою контролю за діяльністю органів влади, утвердивши принцип верховенства права в Україні. Аверс прикрашає книга – символ знань і законності, а лавровий вінок із написом «20 років» підкреслює ювілей адміністративної юстиції. На реверсі монети колона з терезами справедливості, у якій меч і тризуб символізують силу закону та державності. Ця монета – вшанування тих, хто щодня стоїть на захисті прав людини та справедливості.